Всім привіт! Це Кег Cornelius, головний інструмент, який виведе ваше пивоваріння на новий рівень. Це відео наочний посібник для тих, хто ще не визначився, чи потрібно йому кеги, і не до кінця розуміє, як з ними працювати. Ми пройдемо логічний шлях від розбору конструкції, щоб зрозуміти, як тут все влаштовано, до прямого застосування в пивоварінні. А при кінці я покажу бонуси, як звичайна сталева ємність може замінити вам ферментик під тиском, або навіть стати автоматичною станцією для дезінфекції. Тож розбираємо кеги по гвинтиках, поїхали. Починати будемо з новенького кега Cornelius на 19 літрів, виробництва фірми Kegland. Історично кеги Cornelius використовувалися для газованих напоїв, але на сьогоднішній день це є золотий стандарт у домашньому пивоварінні, оскільки вони зроблені з харчової нержавіючої сталі, яка добре тримає тиск та не пропускає світло. Тож, давайте розберемо його і подивимося, як все влаштовано. Перед тим, як розбирати кег, обов'язково з нього потрібно випустити газ. Це робиться за допомогою клапана для скидання тиску. Просто піднімаємо за кільце догори. Коли газу немає, тоді можемо вже безпечно знімати кришку і наші пости. Ось так виглядає наш кег в розібраному стані. Якщо подивитися зблизька, кожен вхід підписаний. Відповідно, там, де в нас IN, це вхід для газу, OUT – вихід для рідини. Також зверніть увагу, що посередині даного кега в ній є невеличка виїмка. Саме туди має потрапляти трубка для забору пива. Отже, кег Cornelius складається з кришки, з нержавіючої сталі. До неї йде резинове кільце ущільнююче, а також клапани для скидання тиску. Вони бувають різних кольорів в залежності від який тиск вони розраховані. І головне їхнє завдання – це коли в кегу буде критичний рівень тиску, тобто більше який він витримує, даний клапан має його спускати. До прикладу, всі кеги Cornelius комплектуються сірими PRV, які розраховані на 100 PSI. Тобто це десь приблизно 6,6 бара. Тепер переходимо до постів. У кега є два пости. Один для газу. На корпусі поста є насічки, щоб можна було його відрізнити від рідини, які їх немає. Під кожним постів іде клапан з резинкою маленькою ущільнюючою, сама пружинка, а також трубка. Для газу йде трубка маленька, для рідини, відповідно, велика, для того, щоб забирати пиво знизу. Також ще варто звернути увагу, що в нових кегах на самих трубках вже є насічки. Ось вони для того, щоб чітко вставати в пази в самому кегу і запобігати прокручуванню, коли ми будемо його збирати назад. Тепер швиденько зберемо його назад. Починати будемо з посту для газу. Беремо нашу трубку. Важливий момент не перепутати, куди її вставляти. Тобто шукаємо, де нас підписано IN і вставляємо. Шукаємо, щоб зайшло в пази. Далі складаємо пружинку з клапаном. Ось. Вставляємо в наш корпус і закручуємо. Переходимо до рідини. Беремо трубку, вставляємо в отвір для рідини і дивимося, що вона рівно посередині попала в нашу виїмку, яка є у кегу. У кожного кега є своя конструкція. У деяких виїмка може знаходитися збоку, в даному посередині. Знову ж таки, нагадаю, що перевагою нового кега те, що в нього є пази, і трубка завжди рівно буде попадати посередині. Резинка, пружинка, клапан, пост і закручуємо. Переходимо до кришки. Тут, до речі, все просто. Беремо наш клапан для скидання тиску. Ставимо резинку і закриваємо. Тепер поговоримо про систему з'єднання. Існує два стандарти. Система Pin-Lock і система Ball-Lock. Яка між ними різниця? Система Pin-Lock зустрічається на вживаних кегах Coca-Cola. І в принципі вона є застарілою.
тому я її не використовую. Але якщо ви купуєте вживані кеги, ви обов'язково їх побачите. Тепер детально поговоримо про систему Ball-Lock. На них є швидкоз'єми, і всередині швидкоз'єма є такі шарики, за допомогою яких і буде відбуватися фіксація. У кожного поста є така виїмка, куди вони мають заходити. Відповідно, коли ми будемо закривати, воно там надійно фіксується. Що відкрити, підтягуємо, відкриваємо. Вони також маркуються всі швидкоз'єми по кольору. Червоний це є для газу, жовтий є для рідини. Але якщо використовувати пластикові, вони є взаємозамінні. Тобто, якщо ми беремо швидкоз'єм для рідини, він також підійде до поста для газу. І навпаки. Ось. Якщо говорити про металеві пости, то вони вже тут не є взаємозамінними. Відповідно, якщо ми взяли швидкоз'єм для рідини, то він для поста для газу не підійде. Навіть спробувати. Ну, хіба якщо дуже сильно постаратися, стукнути, він залізе, але тоді зняти буде досить складно. Також часто зустрічаються швидкоз'єми такої форми. Тут сірий це є для газу, чорний це є для рідини. Відповідно, якщо ми їх використовуємо до пластикових пустів, тут те саме, вони взаємозамінні. Тобто ми можемо взяти швидкоз'єм для рідини, підключити до поста для газу. І воно буде добре працювати. Коли ж ми говоримо про металеві, те саме. Швидкоз'єм для рідини не буде підходити для поста для газу. Хоча, знову ж таки, якщо прикласти силу, все вийде. Також я використовую кеги на 10 літрів. Це є ідеальний розмір для експериментальних партій. Або щоб просто взяти його з собою в дорогу чи в гості. Єдиною відмінністю його від звичайного кега є те, що в крисі він має додатковий отвір для швидкої карбонізації. В даному кегу в мене зараз вже зберігається пиво, я його відкривати не буду, але покажу на прикладі іншої кришки. Ця кришка є для швидкої карбонізації. Зверніть увагу, зверху знаходиться пост для подачі газу, знизу до якого ми будемо прикріплювати трубку. В залежності від того, наскільки сильний буде тиск, я використовую різні трубки з різним діаметром, товщиною стінок. Якщо досить високий, є грубший або тонший. До другого кінця трубки причіпляється аераційний камінь з нержавійки, і коли на нього подається газ, він його розщепляє на мікробульбашки. Тим самим пиво карбонізується в рази швидше, ніж просто подавати газ зверху. Звичайно, користуватися новими кегами ідеально, але вони досить дорого коштують. Тому багато пивоварів, як і я, використовують вживані кеги з-під Кока-Кола. Вони є значно дешевші, хоча й мають деякі недоліки. По-перше, пости. Вони є з системи Pinlock, яка є застарілою і, як на моїй пивоварні, вона зовсім не сумісною. По-друге, оригінальна кришка не має клапана для скидання тиску. Відповідно, приходить набагато більше мучитися, коли потрібно просто продути кег вуглекислотою. І по-третє, всі ущільнювачі резинові за роки могли просто вже всохнутися або зноситися. Відповідно, вони не будуть тримати тиск. Тож, як перетворити вживаний кег для того, щоб він працював як новий? Для цього буде потрібно докупити ремкомплект, в який будуть входити резинки і пости. Потім ми замінюємо всі резинки, міняємо пости з Pinlock на Ball-Lock, а також докуповуємо нову кришку універсальну, яка підходить для всіх корнеліусів кегів. В такій комплектації вживаний кег буде працювати нічим не гірше, чим новий. Якщо ви теж починали з вживаних кегів, ставте вподобайку цьому відео, подивимося, скільки нас таких. Ось так виглядають кеги Cornelius. Хоч на вигляд вони і відрізняються, але принцип дії в них всіх однаковий. І всі вони чудово справляються з основними функціями пивоваріння. За прямим призначенням кеги використовуються для дозрівання, карбонізації, розливу та транспортування пива. Давайте почнемо з того, як пиво потрапляє всередину. Кеги можна наповнити двома способами. Перший спосіб найпростіший. Просто відкриваємо кришку і заливаємо всередину пиво. Так, під час такого способу пиво буде контактувати з киснем. Але якщо ми розливаємо елі і додаємо цукор для праймінгу, то це не є страшно, оскільки дріжджі залюбки з'їдять даний цукор і утворять вуглекислий газ. Такий спосіб я використовую, коли я розливаю з звичайного ферментера. Другий спосіб – це розлив за допомогою
трубок з швидкоз'ємами. Я його використовую, коли я переливаю з ферментера під тиском або з кега ферментеру в інший кег. Його перевага в тому, що немає контакту пива з киснем, оскільки ми використовуємо газ для того, щоб транспортувати пиво з ферментера безпосередньо в кег. Також ми можемо розливати пиво звичайного ферментера за допомогою трубки швидкоз'ємів в кег, для того, щоб мінімізувати контакт з киснем. Після того, як пиво опинилося в кегу, ми ставимо його на дозрівання. Але якщо ми додавали праймінг, то ми залишаємо при кімнатній температурі на 3-5 днів для того, щоб відбулася природня карамелізація. А вже після того переносимо на дозрівання в холодне місце. Під час дозрівання пиво має насититися вуглекислим газом. І тут також два шляхи. Перший – це додати зброджуваний цукор. Відповідно, дріжджі його з'їдять, утворять вуглекислий газ і все достатньо просто. Другий варіант – це використання газу з балону. Тут вже трошки складніше, оскільки нам треба знати, скільки саме додати вуглекислого газу. Я використовую калькулятор в додатку Brewphaser. Там все достатньо просто. Вносимо температуру пива, бажаний рівень карбонізації для нашого стилю, і програма автоматично розраховує, який тиск потрібно виставити на редукторі для того, аби наповнити наш кег газом. Коли пиво вже дозріло, або вам просто дуже хочеться його спробувати, найпростіший спосіб – це випустити газ з кегу, відкрити кришку, і начерпнути пиво зсередину. Для цього я використовую звичайну банку скляну і спеціальний дріт. Упускаємо всередину, зачерпаємо пиво свіженького, як гірської водички, і можна пити. Звичайно, я жартую. Насправді, щоб забрати пиво з кегу, існує декілька способів. Найпростіше це є використання такого пікнік-крану. Я ним досить часто користуюся, коли просто відбираю проби з кегів. Чим він зручний, тому що він підійде до будь-якого кега. І його досить легко розібрати, промити, почистити. Принцип дії простий. Підключаємо до посту з рідиною. Кран працює в двох положеннях. Можна зафіксувати для постійної подачі, а можна собі дозовано пробувати контролювати, як воно буде подавати пиво. Звичайно, якщо пиво досить сильно газовано, воно у вас буде пінитися. Другий варіант – це є саморобний. До прикладу, коли ви хочете з одного кега подавати на два різних крани, це можна зробити на 3-4, стільки завгодно на один. Ним я також час від часу користуюся. Його переваги також. Він достатньо простий, ви можете зібрати будь-яку конструкцію, легко розібрати і промити. Принцип дії той самий. Підключаємо до посту, де є пиво, і просто повертаємо кран, пиво тече. Можна також регулювати силу подачі пива. Відповідно, що воно менше пінилося або швидше текло. Якщо ж говорити про крани, то я використовую два типи кранів. Перший пластиковий такий, всередині там нержавійка, звичайно, він маленький, зручний. Його перевага в тому, що він вже має можливість контролювати рівень подачі пива, тим самим змінюючи його швидкість і, можливо, чуть-чуть прибирає піну, коли пиво досить карбонізоване. Другий, вже більш такий тяжкіший, металевий, він має можливість встановлюватися на стіну, якщо робити собі якусь стієчку таку для подачі пива. І має також піногасник, за допомогою якого можна забирати піну і тим самим контролювати швидкість. Чому його придбав окремо від того? Тому що, як виявилося, даний краник не підходить до вживаних кегів Coca-Cola. Тут достатньо високі борти і просто фізично його неможливо туди закріпити. Тому докупив такий, який ідеально підходить до кегів Coca-Cola. Все можна відбирати. Але є один нюанс. Щоб пиво текло з кегу, там потрібно постійно підтримувати тиск. Інакше пиво перестане текти, ви не зможете відібрати все пиво, і тим паче воно втратить свою карбонізацію і стане досить таким прісним на смак. Як я вирішую дану проблему? Це залежить від того, що я роблю. Коли я забираю проби, відповідно я беру досить невелику кількість пива, але це робиться часто, кожного дня, протягом тижня. Тому докачувати
тиск потрібно невеликими кількостями, але часто. Тому, щоб не мучитися з великим балоном, не носити його з собою, я використовую пляшку, додаю туди тиск і пізніше просто підключаю до даного кега, весь час поновлюючи тиск в ньому. Коли ж я беру з собою невеликий кег, десь їду в гості чи на природу, то для того, щоб подавати з даного кега, я вже використовую такі SodaStream балони невеликі. Це достатньо зручно, вони компактні, можна поставити разом з кегом в машину. А коли я проводжу дегустації вдома і подаю пиво з декількох кегів, відповідно я використовую великий балон. Я підключаю дані кеги до лінії, подача з балону під тиском, все працює класно. І наостанок поговоримо про транспортування. В домашньому пивоварінні зазвичай це означає взяти пиво з собою в гості або завести до швагра на дегустацію. Для цього ідеально підходять маленькі Cornelius кеги на 10 літрів, оскільки вони вміщаються в багажник машини без проблем, їх досить легко охолодити, поміщаються в морозилку, в холодильник. Також я для них зробив спеціальний ящик з пінопласту, куди я їх просто засипаю льодом і воно тримає до 6 годин тримає температуру пива. А тепер поговоримо про універсальність кегів. Кег з пивом можна використовувати як тумбочку біля ліжка, так набагато спокійніше засинати. Щоправда, такий дизайн інтер'єрів може не дуже сподобатися дружині. А якщо без жартів, то я використовую свої ферментери не тільки для розливу. Я використовую їх як повноцінні ферментери, станцію для розливу пива, а також для зберігання і карбонізації далеко не тільки пива. Йдемо по порядку. Щоб переробити звичайний кег під кег ферментер, нам всього-навсього потрібно замінити тільки кришку. Замість звичайної кришки будемо використовувати кришку з додатковим отвором, до якого ми під'єднали плаваючу трубку з фільтром і м'ячком, для того, щоб забирати пиво зверху. Тепер наш кег може працювати як ферментер під тиском. Єдине, що ще потрібно, це є шпунт-клапан для того, аби контролювати тиск всередині кегу. Такі кеги – це ідеальне рішення для вторинної ферментації. До прикладу, коли основне пиво відбродило, я можу розділити його на декілька кегів ферментерів, проводячи в одному сухе охмелення, а в іншій додаючи фруктове пюре. Також такі кеги досить легко помістити в морозильну камеру, що є плюсом, коли ми хочемо зробити різке охолодження для освітлення пива. Оскільки робити дезінфекцію та миття ліній, а особливо кранів для розпива досить складно вручну, тому я переробив старий кег під автоматичну мийку. Це вживаний кег від Coca-Cola. Тут я замінив два пости, також замінив всі резинки, а кришку оригінальною залишив, оскільки тут немає необхідності в запасному клапані. До трубки я під'єднав швидкоз'єм для рідини, його я під'єдную до посту рідини. А з другої сторони я додав коннектор, до якого легко буде підключити все, що нам потрібно. До прикладу, для того, щоб промити даний кран, ми його підключаємо до коннектора, відкриваємо і під тиском дезінфектор продувається. Дану операцію я повторюю 2-3 рази з проміжком 1 хвилину, після чого я продуваю даний кран газом і він повністю промитий і продезінфікований. Для того, щоб нам промити і продезінфікувати нашу лінію для розливу пива, з одного боку підключаємо пост для рідини. Його ми будемо поміщати в ємність, куди буде виходити дезінфектор. З іншої сторони ми його будемо під'єднувати до посту, де знаходиться безпосередньо наш дезінфектор. Тільки тут, звичайно, треба більш акуратніше. От ми під'єднали. Все. Декілька секунд дезінфектор прийшов. Від'єднали. І так само як з краном. Залишаємо на 1 хвилину, після чого операцію повторюємо. Після того продуваємо вуглекислим газом. І наш шланг, лінія до розливу готова до наступного використання. Балон з газом я також
обладнав постом для рідини, для того, щоб можна було зручно і швидко під'єднувати швидкоз'єми, щоб продути вже продезінфіковані шланги та крани. До прикладу, підключаємо, продуваємо і залишаємо. Те саме робимо з нашими кранами, тільки треба вважати, що зараз рідина під тиском буде виходити і вона трішки заляпає все. Відкриваємо. Все. Наш кран чистий, продезінфікований, також готовий до наступного використання. І наостанок те, що не стосується пива, але точно сподобається вашій сім'ї, родичам та друзям. Кег – це ідеальність, ємність для всього. До прикладу, я розводжу варення з водою, заливаю його в 10-літровий кег, примусово його карбонізую і в результаті отримую смачну солодку воду, яка дуже подобається дітям і без зайвої хімії. Також влітку в ньому досить зручно робити квас з бузини чи робити безалкогольне мохіто. Знову ж таки, дуже легко карбонізувати, за рахунок мобільності його можна взяти з собою куди потрібно. І ще один мій секретний лайфхак. Сезон, коли я роблю вишнівку, мені потрібно зберігати свіжий сік вишні протягом 6 тижнів, доки дистилят настоюється на вишні. Відповідно, щоб сік не спортився і не заграв, я його заливаю в кег, забираю кисень, заміщаю його вуглекислотою і під тиском залишаю на зберігання. В результаті через 6 тижнів в мене є свіжий сік, готовий вже до купажу. А які нестандартні використання кегів знаєте ви? Діліться в коментарях. Найцікавіші з них обов'язково покажу і розкажу. Давайте підсумуємо. Чи потрібно купувати кеги для того, щоб зварити класне пиво вдома? Абсолютно ні. Ви можете робити чудові речі без кегів. Але якщо ви хочете варити яскраві соковиті IPA без ризику окислення, і якщо вам важливо зберегти кожну нотку аромату, то кеги Cornelius стануть ідеальним рішенням для вас і вашою найкращою інвестицією. Якщо це відео допомогло вам краще розібратися з кегами або підкинуло декілька нових ідей, ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал. Попереду ще багато варок та експериментів. З вами був Михайло, це Повний шлях, до зустрічі!